Фото корабельного 213 міліметрового реактивного бомбомету РБУ 6000 Смерч 2, встановленого на шасі вантажівки УРАЛ-4320, було розміщено росіянами в мережі. Цю інформацію опублікував телеграм-канал Східний. Зазначається, що вантажівку із реактивним бомбометом помітили в тимчасово окупованому Альчевську на Луганщині. Невідомо. Чи може шасі Урала витримати вогонь від смерча 2 і чиї подібні вироби в арсеналі Росії? Раніше повідомлялось, що російські морпіхи встановили РБУ 6000 на шасі танку Т 80Б. Вогонь з імпровізованої системи залпового вогню, який, схоже, важко назвати точним навіть на короткій відстані.